Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Борис, пані та панове, радий вітати сьогодні в Києві прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, нашого щирого друга, друга України, лідера Великобританії і союзника нашої держави. Я дуже дякую тобі за цей візит, він дуже важливий, у надзвичайно напружений, у надзвичайно небезпечний, складний час для нашої держави, але ти тут. І велике тобі подяка від нас всіх, від народу України. Цей візит – прояв дійсно рішучої, вагомої, постійної підтримки України з боку Великої Британії. І ми це цінуємо, і ми завжди будемо це пам'ятати. Буквально нещодавно ми з тобою бачились тут, у Києві, і сьогодні згадував ти це, підбивали підсумки нашої спільної роботи в режимі стратегічного діалогу, планували майбутні проекти між нашими державами, оглядали Київ, і сьогодні ти на власні очі бачиш, як виглядає наша держава, і прекрасно знаєш, як тепер виглядають наші міста, наші села через російське вторгнення. Висновок один. Він наш спільний. Ми маємо ще більше тиснути на Російську Федерацію, тиснути дієвою допомогою народу України саме у захисті від Російської Федерації, тиснути санкціями потужно. Я дякую Великій Британії, яка продовжує ці потужні санкції, постійно нарощуючи ці пакети, потужні пакети. І так само потужно допомагає Україні, посилюючи нашу оборонну спроможність. Інші демократичні західні держави мають слідувати прикладу Великобританії, час запровадити повне ембарго на російські енергоносії, збільшити надання нам усієї зброї. Народ України цінує підтримку Великої Британії нашому шляху до миру. І ми були єдині з паном прем'єр-міністром у тому, що необхідно і надалі посилювати нашу антивоєнну коаліцію. Я проінформував прем'єр-міністра про хід переговорного процесу, про нашу чітку позицію, і мирні домовленості мають передбачати механізм дієвих гарантій для нашої держави. Про це ми також сьогодні детально говорили. Ми розраховуємо, що Лондон у цьому процесі буде відігравати ключову роль. І я для досягнення миру в Україні буде нашою спільною майбутньою перемогою. Сьогодні ми обговорили основні напрями, на яких необхідно зосередити зусилля. Саме на цьому шляху визнали ключові завдання та скоординували нашу подальшу роботу. Ми консолідуємо максимальну підтримку нашої держави у посиленні обороноздатності наших військ, у підтримці наших громадян, як в Україні, так за межами нашої держави, у відбудові України. Про це також ми говорили з прем'єр-міністром. І ми будемо разом відбудовувати нашу країну, наші прекрасні міста. І ще раз хочу подякувати, Бориса, тобі за твою підтримку, за лідерство в підтримці щодо, дійсно, щодо озброєння нашої армії, за потужну, пряму, зрозумілу позицію вашої прекрасної і сильної країни. І дякую, що твій візит сьогодні в такий, дійсно, складний час, і ти це зробив. Дякую тобі і твоїй команді. Statement by the Prime Minister of the United Kingdom. Дякую, пане президенте. Дякую за те, що прийняли мене сьогодні у ці дуже складні часи для вашої країни. Я хотів би від початку підкреслити ту мужність народу України у боротьбі з російською агресією. Протягом останніх кількох тижнів світ віднайшов нових героїв. І цими героями стали люди, громадяни України. І буквально кілька тижнів ми зустрічалися з вами у цій ж будівлі, але в іншому приміщенні. І та розвідувальна інформація, якою ми володіли, вона вказувала на те, що росіяни думали, що Київ паде за години перед їхньою армадою. Втім, наскільки ж сильно вони помилялись, і
наскільки сильно українці продемонстрували мужність лева. І я хотів би подякувати вам за то лідерство, за величезне лідерство. Те, що Путін зробив в Бучі, в Ірпені, у ті військові злочини, вони завдали нищівного удару його репутації і репутації його уряду. І ми тривалий період обговорювали те, що дійсно його треба тиснути, і його відведення військ, воно лише тимчасове. І саме тому ви абсолютно слушно зазначили, що необхідно надавати усіляку підтримку України, і спільно з партнерами ми будемо підсилювати економічний тиск, і ми будемо інтенсифікувати санкції проти Росії з кожним тижнем. Ми не будемо обмежуватися замороженням активів чи санкціями проти олігархів. Ми також вплинемо на можливість Росії використовувати свої енергетичні ресурси. Ми надамо економічну підтримку Україні, безумовно, будемо надавати оборонну військову допомогу Україні. І я хотів би відзначити, що ми дійсно надаємо таку допомогу. Ми зібрали понад 1,5 мільярда євро з партнерів протягом нещодавнього заходу для того, щоб залучити їх на підтримку України. Ми хочемо лібералізувати торгівлю з Україною для того, щоб допомогти економічним шляхом. Ми хочемо надати допомогу із розмінуванням для того, щоб позбутися отих мін, пасток, які залишають по собі російські солдати. А тепер підходимо до центрального питання. Пане президенте, я думаю, що ми розвиваємося, ми формуємо бачення нашого майбутнього. І Геракліт сказав, що війна – це батько змін. Але війна дійсно визначає бачення майбутнього. Бачення майбутнього України. Разом із партнерами, із друзями. Ми, Великобританія та інші партнери, будемо постачати обладнання, технології, ноу-хау, розвідувальну інформацію, аби Україна ніколи не постала перед страхоліттями вторгнення, щоб Україна ніколи не могла постати перед шантажом чи загрозою у будь-який спосіб. Тим часом залишається зробити чимало чого для того, щоб забезпечити успішність України та перемогу України і поразку Путіна. Протягом останніх кількох годин я побачив чимало вашої країни. Це дійсно чудова країна. Втім, я побачив трагічні наслідки війни. Війну, яку не можна виправдати. Це війна, яка не має необхідності. І навіть протягом кількох годин перебування в Києві, втім, після спілкування з вами, з вашими колегами, я не маю жодного сумніву, що незалежна та суверенна Україна, вона постане за результатами цієї війни. Тож дякую за мужність народу України. Дякую. Слава Україні!